Привіт! Мене звати Ірина Сурженко. У цьому короткому відеоповідомленні я хотіла б описати процедуру проведення скринінгу шийки матки на наявність вірусу папіломи людини тут, в Ірландії. Скринінг шийки матки – це безкоштовне обстеження жінок віком від 25 до 65 років. Шийка – це канал у вашій матці у верхній частині вашої вагіни. Метою скринінгу є виявлення змін у клітинах шийки матки на ранніх етапах, які можна пролікувати до того, як розвинеться рак. Обстеження може бути проведене лікарем чи медсестрою в клініці лікаря загальної практики чи в клініці безкоштовно. Якщо ви хочете, щоб обстеження було проведено лікарем чи медсестрою жіночої статі, ми можемо це для вас організувати. Найкраще проходити обстеження, коли у вас немає менструації. Обстеження триває близько 5 хвилин. Лікар чи медсестра обережно введе гігієнічне дзеркало, це спеціально створений медичний прилад, у вашу вагіну, таким чином, щоб можна було побачити та, використовуючи м'яку щіточку, зібрати клітини з вашої шийки матки. Тоді зразок має бути направлений в лабораторію, де буде перевірений на наявність вірусу папіломи людини. Папіломовірус – це вірус, що є основною причиною змін клітин, які призводять до раку шийки матки. Якщо вірус папіломи людини не виявлений, ризик розвитку раку дуже низький, і вам слід буде пройти обстеження через 3-5 років. Якщо вірус папіломи людини буде виявлений, тоді той самий зразок буде перевірено на наявність атипових клітин. Якщо не буде виявлено атипові клітини, вас запросять пройти обстеження через 12 місяців, щоб побачити, чи немає вірусу папіломи людини у вашому тілі. Якщо атипові клітини будуть виявлені, вас запросять пройти у клініці наступне обстеження, що називається кольпоскопія. Хороша новина – це те, що 9 з 10 випадків раку шийки матки можна запобігти шляхом проведення регулярного скринінгу. У деяких пацієнтів вже все ж може розвинутися рак шийки матки, незважаючи на проведення скринінгу. Отож, вам слід знати симптоми, щоб бути напоготові. Серед них – кровотечі між менструаціями, незвичні вагінальні виділення, кровотечі після сексу, біль під час сексу чи біль у тазу. Ці симптоми можуть бути викликані іншими станами, але важливо пройти обстеження у вашого сімейного лікаря чи у лікаря загальної практики, якщо у вас будуть наявні будь-які з цих симптомів, навіть у разі хорошого останнього цервікального скринінгу. Дуже дякую вам за перегляд. Щоб отримати додаткову інформацію, будь ласка, перейдіть за наступним посиланням hse.ie/cervicalcheck.